dziękuję pani Elizie, konsulowi generalnemu Rzeczpospolitej Polskiej we Lwowie za słowa, za kwiaty, za to, że pracownicy konsulaty, pracownicy naszej kurii metropolitalnej przygotowali nam tą wystawę o życiu, pontyfikacie, a także pobycie świętego Jana Pawła II tutaj na ziemi lwowskiej i ukraińskiej. Szanowny panie Maksymie, głowo własnej administracji, szanowny panie Andrzeju, głowo miasta Lwowa, dużo dziękuję wam za присутність, за ці гарні слова, цю пошану, яку ви склали разом з духовенством і з мешканцями Львова, пошану Святішому Йоанну Павлу II, який завжди носив у своєму серці Львів, Україну, так як ви сказали. І я є переконаний, що він сьогодні з вікна Дому Отця Небесного споглядає на нас і випрошує нам потрібні благодати на кожен день. І прийми, бо тепер це Боже благословіння. Господь з вами. З духом Твоїм. Нехай ім'я Господнє буде благословене. Тепер і на вік. Допомога наша в ім'ї Господа. Котрий створив небо і землю. Нехай благословить вас Бог. Всемогутній Отець і Син і Святий Дух. Амінь. Доброї вистави.